Сьогодні я оголошую про найбільше зміцнення нашої національної оборони за ціле покоління. Ми збільшимо витрати на оборону до нового базового рівня у 2,5% ВВП до 2030 року. Це починається сьогодні і неухильно зростатиме щороку. По-перше, ми поставимо власну оборонну промисловість Великобританії у режим воєнного часу. Але, як і в багатьох інших сферах нашого життя, технології змінюють обличчя війни. Тож, наш другий пріоритет – це інновації та нові технології. Нам потрібно впроваджувати інновації та адаптуватися швидше, ніж наші суперники у космосі та у кіберпросторі. Також на землі, морі та повітрі. Подивіться на Україну. Дешеві високотехнологічні автономні безпілотники можуть вивести з ладу значні частини Чорноморського флоту Росії. Хороша новина полягає в тому, що інновації вже є однією з наших найбільших переваг. Ми збільшимо наші оборонні дослідження і розробки щонайменше до 5% оборонного бюджету. По-третє, ми повинні підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Дозвольте Путіну перемогти в Україні, і це підірве принцип суверенітету. Ми повернемося до світу, де груба сила визначатиме кордони і вирішуватиме майбутнє. Цього року наша підтримка України сягне 3 мільярдів фунтів стерлінгів. Ми надамо найбільший в історії пакет британської військової техніки. Він передбачає понад 400 транспортних засобів, 4 мільйони боєприпасів, 60 катерів і морських рейдових кораблів, життєво важливі засоби протиповітряної оборони та високоточні ракети Storm Shadow великої дальності.